Улюблені браті і сестри, я вітаю вас найперше усіх сьогодні із святом Преображення і другою важливою подією, яка відбувається на вашій парафії, це освячення будівництва недільної школи. Коли починається будівництво храму, люди, які прожили вже певний вік, починають боятися цієї події. Кажуть, чи зможемо збудувати, чи доживемо. І проходить швидкий час, будується храм. І здається, виконала людина свою місію, вона збудувала храм. Ми з вами вже виросли із цієї позиції. І ми кажемо собі, нам недостатньо храму. Ми збудували храм для Бога. А тепер будемо будувати храм для наших дітей, для нашу будівельну школу. Цей будинок – це училище благочестя, яке громада буде використовувати для того, щоб поза літургійний час мати можливість для спілкування. Адже перша заповідь – полюби ближнього, але починається вона із любові до самого себе. І ця заповідь до любові самого себе означає любити Бога всім серцем своїм і всім розумінням. Інша заповідь полюбити ближнього – це треба його зрозуміти. Його не лише треба любити як образ і подобіє Боже, а розуміти, підтримувати. І це те, чого нам сьогодні не вистачає – комунікації. Ми говоримо таким модним, правильним словом. Живе спілкування з живим Богом, живе спілкування з живими людьми. Я вам дякую, що як оці люди дожився, доробився до того, що маю можливість сьогодні освячувати не лише храми, а починаю освячувати недільні школи. Це найбільша радість, яка є на моєму серці. Серед вас, благословляю вас на ці добрі справи, на продовження будівництва. Це воістину велика і добра і правильна справа. Я не хочу, щоб ми дожилися до того моменту, коли наші жарти поверталися проти нас же самих. Наприклад, запитують, тебе гарний настрій, так, а де ти вчора був? Був вчора день народження в друга. І як все було? Все було чудово. А що там таке було особливе? Був хороший Wi-Fi. Це не просто засіб. Ми сьогодні критикуємо засіб Wi-Fi як технічний момент. А це означає, що коли є ці технічні пристрої, людина перестає комунікувати одна з другою, перестає розмовляти. Вона живе телефоном, вона живе в телефоні, вона живе чужим життям, вона не живе своїм життям, життям християнина. Ми не спілкуємось, не чуємо один одного, ми лише переживаємо за те, що в телефоні. Я бажаю, щоб в цьому приміщенні був Wi-Fi, але виключно для справи технічної. Не для того, щоб ми прийшли в приміщення і не бачили один одного, не чули один одного. Не вивчали Слова Божого, не спілкувалися, не могли знайти з ним, що сказати один одному. Я бажаю, щоб в цьому приміщенні був шум, гамін, радості, спілкування, комунікація, навчання, праця велика. І щоб працював телефон, ну виключно в екстрених потребах, щоб тут було живе спілкування, як в храмі, живим Богом, а в цьому приміщенні жива людина з живою людиною, спілкуючись, пізнаючи її світ, пізнаючи один одного, тим самим ми пізнаємо самого Спасителя, який прийшов до нас в цей світ. Тому хай новий почерк, новий дух, нові правила живуть в цьому приміщенні. Це живе спілкування з людьми, яких ти любиш, яких ти шануєш, голос і думку, яких ти хочеш чути, з живим словом пов'язане.
Божого вам благословення, успіху вам в завершенні, і щоб ми знову зібралися в гарний, сонячний, приємний святковий день і зайшли в це приміщення і пораділи нашим плодам. Знали, що у нас, крім місця молитви, ще є місце, де ми спілкуємось лицем до лиця один з одним, так як спілкувався Моїсей Спаситель з Творцем на горі Синай. Не знаю, чому дальше назву, але я би назвав це Синай. Щоб ви вживую спілкувалися, не через Wi-Fi, вживую один одного, тримаючи за руку, обнімаючи, пригортаючи один одного до себе, цілуючи один одного нашим християнським вітанням. Але це було спілкування живих православних християн, які один одного бачать, чують і домовляються, як будувати своє майбутнє. Тому успіху вам, щастя вашим дітям тут, в нашій незалежній вільній Україні. Не просто, щоб вони виїхали звідси, а навпаки. Приїжджали усі сюди. У нас найкраща земля, у нас найкраща батьківщина, у нас найкраще місце. І не треба нічого кращого шукати. Ніде краще немає. Може бути через півгодини ще краще в Респарку, але не більше. Нам головне жителі вам на присвящення. Дякую всім за цю мить, яку ми з вами розділяємо тут до цього приміщення, яке називатися буде Духовний центр Дійна Школи. Тепер скажіть далі ваше побажання.